Дані тютюнові вироби перемічувач через митний кордон України з приховуванням від митного контролю шляхом їх приховання у баку, доступ до якого було утруднено або попередньо було знято насос, який, скажімо так, заважав виявити ці тютюнові вироби. Після виявлення зазначених тютюнових виробів він визнав їх своєю власністю і визнав той факт, що він приховав їх з метою переміщення даних тютюнових виробів до Республіки Польща. За даним фактом, Львівська митниця ДФС було вказано протокол про порушення митних правил.